Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Людина розумна, або ж Homo sapiens, з'являється близько 190 тисяч років тому. Археологи і антропологи мають надзвичайно складне завдання – описати світ, який давно не існує. Кожен фрагмент кераміки, фігурка, наскальний малюнок або ж поховання несуть в собі інформацію, з якої науковці намагаються реконструювати реальність доісторичного суспільства, їх звичаї, світогляд та життя. Сучасні історики вивчають первісний соціум не лише як цілісне явище, але й намагаючись зрозуміти місце жінки у ньому – Леді Сапіенс епохи каменю. Палеоліт – давня кам'яна доба, найдавніший період людського суспільства. Щодо тривалості палеоліту є різні думки – від 3 мільйонів до 100-150 тисяч років тому. Кінець палеоліту датується близько за 13 тисяч років до дня народження Ісуса. Чи була вона переляканою істотою, що ховається в тіні могутнього чоловіка, чекаючи в печері, допоки той повернеться з полювання? Чи навпаки, брала повну участь в житті групи на рівних правах? Ба більше, може вона самостійно вирішувала питання інтимного життя та потомства? А можливо, мала владу над племенем? Спробую сьогодні дати відповідь на ці питання. Досить довго прадавня історія жінки була ігнорована чоловіками-науковцями. Історія первісного суспільства, як наука, сформувалась біля 1860 року. Жінка в 19 столітті вважалась за істоту нижчу, трактувалась по-біблійному, а її заняття обмежувались домашніми справами. Тому прадавня історія вважалась чисто чоловічою, адже сильна стать полювала і обробляла камінь. На думку тодішніх науковців, жінки в кам'яну добу займались лише обробкою шкіри, готуванням їжі і вихованням дітей, практично тим самим, чим їх дружини в 19 столітті. Проте з розвитком археології та етнографії з'явилось чимало нових досліджень, відкриттів та теорій щодо місця прекрасної статі в доісторичному періоді. Саме тому я вирішив в кільканадцяти хвилинах розповісти про деякі з них, зібрані в цій книзі. Отож, як виглядала жінка епохи каменю? Різноманітні палеолітичні венери, наприклад, з Віленфорду, Вестоніце, Костен, Китчі, Леспюх, зображують жінку із великими грудьми, яскраво вираженими стегнами і об'ємним животом. Палеолітична Венера – первісні статуетки жінок, названа на честь римської богині краси Венери. Вперше термін використав в середині 19 століття Маркіз де Вібрає, який знайшов статуетку зі слонової кістки і назвав Венус імпудіка. Нескромна Венера застосовується для окреслення фігурок оголених жінок з дуже повними формами, з розвитком бодішеймінгу до всіх. Але це лише уява стародавніх митців. Леді Сапіенс була атлетичною, і в цьому немає нічого дивного. Адже для того, щоб вижити, вона мусила вести активний спосіб життя. Для цього їй потрібно було витривалість та сила, що означало наявність розвинутої м'язової системи. Додатково, дами дотримувались виключно здорової рослинної дієти, а м'ясо було з дичини, менш жирне, ніж у сільської худоби. І цей зовнішній образ категорично відрізняється від пишноті лих Венер. Як же ж тоді пояснити наявність таких фігурок? Люди, які вели мисливсько-збирацький спосіб життя, не могли мати таку статуру. На мій погляд, це могло бути уявленням про якусь потребу або бажання мати жирові запаси, щоб виношувати і годувати дітей. Професор Ніколас Конард. Науковець бачить у Венерах уявлення ідеалу, а не реальних жінок. Його колега Катрін Шваб в цьому мистецтві вбачає символізм. Адже в давніх цивілізаціях дама з об'ємними формами була жінкою, що добре харчується, а це свідчення добробуту. Фігурки символізували свого роду ознаку багатства доісторичного суспільства. Подібний приклад можна знайти і в сучасності, хоча б в племені туарегів з Африки, де ожиріння означає процвітання. Але твердження, що всі палеолітичні жінки були фітоняшками, теж хибне. Науковці надзвичайно мало знають про фізіологію людей часів палеоліту, а припущення і висновки роблять на дослідженні скелетів. Зокрема, це стосується поховання дами Скавійон. Її скелет має дуже міцні кістки, що доводить, що мускулатура цієї жінки також була дуже розгалуженою. Крім того, вона висока. Її зріст становить 1 метр 72 сантиметри. Не виключено, що палеолітичні венери показують нам жінку в відповідному гормональному стані під час вагітності або ж годування. Також життя в палеоліті – це суцільний стрес, постійна боротьба за виживання та кочування з однієї стоянки до іншої. А ожиріння – це компенсація на стрес.
Є ще одна цікава теорія, що люди спеціально набрали вагу, щоб у майбутньому пережити холод та голод. З іншого боку, в палеоліті цілком міг бути бодішеймінг, тому що особи з зайвою вагою уповільнювали темп життя групи. Добре, досить про ідеальні фігури, бо мені і так дістанеться за історичний булінг. Перейдемо до расової теорії. Жінка доби палеоліту була темношкірою, і я вже бачу, як у мене летять кам'яні сокири. Але на сьогодні є загально прийнята теорія, що перші Homo sapiens прибули до Європи 45 тисяч років тому. У них була чорна шкіра, і цей темний колір зберігався у населення Західної Європи дуже довго. Тільки в енеоліті та неоліті 9-8 тисяч років до нашої ери шкіра європейського населення почала світлішати. Хоча у населенні Європи, яке жило понад 10 тисяч років тому, була ще одна особливість. Вони мали темну шкіру і голубі очі. Науковці до кінця не розуміють, які існують користі, пов'язані з цією ознакою, і схиляються до думки, що вона виникла лише через сексуальні вподобання до історичних людей. І про це поговоримо далі. Як наша атлетична темношкіра та глибока дівчина підкреслювала свою привабливість? Первісні люди загалом, та жінки зокрема, в нашій уяві дикі, кудлаті, брудні і непривабливі. Або ж виглядають як персонажі з фільму «Мільйон років до нашої ери». Але у верхньому палеоліті... Верхній палеоліт – період між 40-тисячним роком та 10-тисячним до Різдва Христового. Панянки доволі швидко навчились прикрашати своє тіло, носячи елегантний одяг та прикраси. Щодо останнього, археологи знайшли мушлі, які прикрашали різні частини тіла, також персні та браслети з бивнів мамонта або ж сережки зубів ведмедя. Вище згадана дама з Кавіньйон браслет носила на лиці. На її черепі знайшли головний убір більш ніж з 300 мушель та зубів оленя. Взагалі її поховання вважається одним з найбагатших. Там були кремневі леза, прикраси, фігурки з оленячої кістки, гематиту та охри. Що свідчить про повагу до цієї жінки? Леді Сапіенс робила мейкап. Для цього вона використовувала охру, яка могла набирати відтінку від насичено-пурпурового до тепло-жовтого. Цей барвник почали використовувати ще понад 300 тисяч років тому. Окрім того, нею оздоблювали фігурки, а також малювали в печерах. Щодо татуювань. На жаль, інформації мало. Найдавніше, яке до нас дійшло, збереглось на мумії Етсі, якій близько 6 тисяч років. Але не виключено, що партаки робили ще раніше з появою голки. До речі, голку з вушком винайшли 40 тисяч років тому. Але наші предки носили одяг і раніше, щонайменше 120 тисяч років тому. Звідки такі цифри? Не повірите. Відповідь була в еволюції певного неприємного паразита шкіри – воші. Знання про перший одяг дає генетичний розвиток вошей. Існує два типи вошей – головні та натільні. Останні дослідження показують, що ця варіація існує вже 120 тисяч років. Відтоді ми спостерігаємо безперервність між волоссям, де мешкають воші, та рештою тіла через носіння хутра. Окрім того, що одяг виконував охоронну функцію, то він мав і культурне вираження. Жінки оздоблювали його гудзиками, різними дрібничками у вигляді перлинок. Доказом цього є Венера Бурецька. Вона має риси, які відрізняються від інших Венер епохи палеоліту, оскільки має одяг, ба більше декорований. Чому я зробив акцент на тому, що жінка створювала одяг? Традиційно вважають, що кістяні голки, беручи до уваги розмір деяких з них, робили панянки. Сьогодні це можна спостерігати в народності інуїтів і корінних американців. Це підтверджує знахідка бісеру або ж дрібних намистинок розміром до 6 мм в печері Леселіє. Археолог Рендал Уайт казав, що його руки великі для того, щоб міцно тримати та обробляти намистинки, а більшість його студенток були в стані виконати це завдання. Не очікували, а ось вам. Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Борте вважалася головною дружиною Чингісхана і носила титул еквівалентний титулу імператриці. Другою дружиною хана стала меркітка Хулан Хатун. Вона супроводжувала його майже в кожному військовому поході. В одному з них вона й померла. Дві інші дружини Чингісхана, татарки Есуген і Есуй, були молодшою і старшою сестрою. Причому молодша сестра сама запропонувала свою старшу сестру в першу шлюбну ніч.
традиційно вважається, що більшість наскальних малюнків виконані чоловіками, оскільки вони зображують мисливські сцени та звірів. Але стоп. Серед пігмеїв Конго є жінки-художниці, які соком дерева малюють абстракції на впольованих козах. Серед давніх австралійських аборигенів жінки мають власний репертуар малюнків на тілі, а під час церемонії виконували також малюнки на землі. Американський археолог професор Ден Сноу проаналізував відбитки долонь, знайдених в 8 печерах Франції та Іспанії. Порівнюючи їх розмір, долоня на печер та довжину пальців, він зробив висновок, що 3/4 доісторичних малюнків виконали жінки. Панянки також були мисливцями. Сорі, фемінітиву не знаю. Науковці опираються на етнографічні дослідження, які вказують на те, що жінки брали участь в полюванні аж у 80% проаналізованих первісних суспільств. Кара Уала Шефлер вказує, що 46% жінок полювали на малих звірів, 15% – на середніх, а 33% – на великих. Лови на останній вид тварин відбувались не кожного дня, адже для цього потрібні були приготування, а також участь цього племені. Тому спіймати щось дрібніше було простіше. Спостерігаючи за сучасними збирачами-мисливцями, науковці роблять висновок, що в значній мірі полювання на дрібних тварин та збиранням продуктів рослинного походження займались виключно жінки. В племені Сан – бушмени. 75% живності приносять жінки, а лови невеликих тварин відбуваються рідко. Серед малюнків у печерах можна побачити багато ознак еротичних елементів, тому можна починати кричати, що кроманьйонці сексуалізували своїх жінок. Але стоп! Потрібно навчитись розпізнавати наші сучасні погляди і уникати їхньої безпосередньої проекції на минуле. Зображення, скажімо, гендерних елементів були присутні в житті палеолітичного суспільства. Воно не було ізольоване, а це свідчить про набагато простіше ставлення до сексуальності. Ці малюнки можуть бути пов'язані з віруваннями або ж культурою. Чи палеолітичне суспільство мало обсесії на пункті сексу? Думаю, не більше, ніж ми з вами. Ще один печерний малюнок, знайдений в Бразилії, доісторичному комплексі Петра Фурада, зображує, ймовірно, найдавніший у світі поцілунок. Йому 17 тисяч років. Звичайно, що наші предки знали про поняття ніжності та еротизму. Проте забудьте про класичний чмок вуста, або більше чудовий французький поцілунок. Хоча, якщо спостерігати за людиною, подібними мавпами, то вони проявляють свої почуття через поцілунки та обійми. Але одного разу британський мандрівник 19 століття Вілл Вінвуд, перебуваючи в Африці, закохався в дівчину. Коли ж він спробував її поцілувати, аборигенка злякалась і втекла. Вона подумала, що чоловік хоче її з'їсти. Серед деяких народів Канади або ж в племенах Маорі чуттєвість проявляється взаємним нюханням шкіри, а на островах біля Нової Гвінеї аборигени показують любов, надкушуючи одне одному вії. В доісторичних людей не було кровозмішання та полігамії. Щодо першого є генетичні дослідження, що любов між родичами була вкрай рідко. Щодо моногамії археологічних даних немає, але є етнографічні дослідження. Наприклад, на території Амазонки були випадки поліандрії – це коли жінка має багато чоловіків. Але це було спровоковано спадом популяції панянок. Проте все ж корінні етноси і народності обирають моногамні стосунки, хоча не обов'язково з одним партнером на все життя. Кохання – це справа двох людей, тому я не виділяв тут леді сапієнс. Але щодо контролю народжуваності, здебільшого вирішувала жінка. Перед цим одна цікавинка. Доісторичні панянки народжували дітей виключно в вертикальній позиції, а кормили грудьми в середньому до 4 років. Все тому, що вигодовування було природньою контрацепцією. Вдавались доісторичні жінки і до переривання вагітності. Супереч нашим уявленням, палеолітичні мами не були героїнями. Народжуваність була менша, ніж, наприклад, в добу неоліту 6 тисяч років тому. А ви спробуєте утікти від хижака чи іншої небезпеки з цілим виводком. Тому інколи треба було і позбавитись небажаної вагітності. Як? Ще Плутарх описував, що коли жінки спостерігали за козами, вони зауважували, що якщо їсти материнку крицьку, це дозволяє усунути плід. Ну або ж леватива з солодкої оливкової олії. Ну і звісно, що це потрібно було робити в першому триместрі. Але якщо ж квіточка вродилась, то... Жінки з племені Сан з Калахарі родять в самотності в пустелі. І самі приймають рішення щодо подальшої долі дитини. Це не означає, що вони роблять це без болю, навіть якщо їх вибір залежить від умов життя в громаді.
До речі, деякі дослідники вважають, що палеолітичні венери були талісманами богині матері, а леді Сапіенс під час вагітності носили їх з собою як оберіг. Палеолітична жінка мала потужну позицію в суспільстві, але важко описати яку. Матріархату не існувало. Цей термін вів Якоб Бахофен, а розвинув його Фрідріх Енгельс як первісну форму комунізму. Більшість науковців вважають цю утопію історіографічним фольклором. Дехто ж називає божевільною маргінальністю феміністичних груп. Так, в деяких суспільствах, наприклад, Єгипті, статки та привілеї передавались по жіночій лінії. Влада в характері економічному з'явиться лише у 8-му тисячолітті до нашої ери. Хоча є приклади елементів матріархату в народності Мінангкабао на Суматрії чи племені Янзі в Заїрі. Проте це винятки з правил. В африканських легендах про створення світу є одна, яка розповідає, що спочатку жінки мали владу над чоловіками. Але в групах мисливсько-збиральських важливу позицію в суспільстві можна було здобути лише завдяки здібностям та спеціалізації. На сьогодні таким прикладом є шаманки Сибіру та Канади. Доказом привілейованого становища жінки в доісторичному суспільстві є два поховання – Сен-Жермен-де-Ла-Рів'єр та згаданий Кавіньйон. Щодо першого, то там приблизно 19 тисяч років тому помирає доросла жінка. Плем'я прикрашає її 70 зубами благородного оленя, що було екзотикою, адже ці тварини не водились в тому регіоні. А нову пошту з пріоритетною доставкою тоді не придумали. Не виключено, що матріархат міг існувати 30 тисяч років тому, але, на жаль, багато доказів цього, як і інших джерел, пов'язаних з Леді Сапіенс, досі заховані в пітьмі історії або ж під тоннами землі. На сьогодні це все. Пам'ятайте, що це відео ви дивитесь завдяки ЗСУ, а історія – це сексуально, як і ваш ведучий. Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.